Чесно кажучи, дуже приємно бути сьогодні разом з Кайлом, разом з прем'єр-міністром Естонії у вас в гостях. Якщо чесно, я хотів почути вас, а не ви мене. І дуже приємно. Ну, напевно, нам всім не вистачає того, про що сказав ректор. Бачити ваші очі, а бачити і чути вас. Напевно, важливо бачити очі, тому що там завжди правда, і чути слова, тому що в них є зміст. Слова, чим ви живете, що ви будуєте всередині себе, яку державу, в голові своїй, в серці, перш за все. В серці, в голові. Ви розумні, тому я впевнений в вашому абсолютно майбутньому. Але дуже важливо бути на одній хвилі. І мені здається, що наше майбутнє, а вже ж сьогодні, залежить від ситуації на фронті. І дуже важливо те, що я зараз бачив, ми бачили ваші розробки, те, що зміст їх на посилення наших хлопців і дівчат, які на фронті, їм найважче. Але від вашої енергії, мені здається, багато чого залежить. Ви надихаєте, ну, зараз вас почуємо, але дуже хочеться, щоб ми всі одне одного надихали. Мені здається, це найважливіше, що було бажання всім нам жити, боронити, працювати в державі Україна. І мені здається, це найголовніше, якщо ви своїми діями можете це робити. Велика вам вдячність. Я бачив різні розробки. Ну, круто. Дай Бог, щоб воно все це допомагало в реальному житті. І в переможній уже Україні, і в мирному житті, тому що на полі бою це сьогодні важливо, щоб вибороти нашу незалежність, те, що нам дійсно по праву і належить наша земля і наше майбутнє. Але дуже важливо також те, що я бачив, що ви робите для мирного часу іншої держави, безпечної, прекрасної, енергійної, молодої, як ви. Я дякую за цю можливість. Мені здається, що це дуже круто, що у нас є можливість поспілкуватись. Дякую вам. Дякую, Володимир Олександрович. Запросимо до слова пані прем'єр-міністру. Пані Кая, вам слово. Дякую. Для мене велика честь бути тут з вами. Естонія справді рука об руку з Україною була і до початку війни, тож ми відправляли і військову допомогу, і ми прийняли багато українських біженців і біженок до нашого суспільства. Ми продовжуємо нашу підтримку на усіх рівнях. Однозначно, ми віримо в перемогу України. Ми віримо у що майбутнє України в Європі. Ми віримо, що майбутнє України в НАТО. І ми працюємо спільно із вами. У нас є один спільний ворог і, на жаль, спільний сусід, який діє дуже агресивно. І саме тому в інтересах обох наших країн, щоб ми робили все від нас залежне, щоб стримати Росію і щоб Росія була відповідальна за те, що вона скоїла в Україні. І до того, що вона скоїла в Естонії, Латвії, Литві, усюди ті злочини, які вони скоїли. Тож ми продовжуємо цю спільну роботу і ми віримо в перемогу України. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб ми не здавалися і працювали на всіх рівнях через те, що якщо піде щось інакше, жодна країна у світі не буде у безпеці. Це питання міжнародного порядку, це питання, щодо якого ми домовились, що абсолютно незаконно нападати на іншу країну. І якщо хтось так вчиняє, для цієї країни мають бути наслідки, інакше ніхто не відчуватиме себе у безпеці. Але також мені важливо тут побачити, як ви розбудовуєте майбутнє України. Естонія є партнером Житомирської області, щоб
ми могли допомогти вам відбудуватися. І я вважаю надзвичайно важливо, щоб ми також і бачили з вами майбутнє України, яке у НАТО, у Європі, і ми намагатимемось допомогти якомога більше нашим досвідом, а також усім, що в нас є. Ми невеличка країна, порівнянні з Україною, лише 1,3 мільйони населення, але ми вже 1% ВВП дали Україні, щоб допомогти вам через те, що у нас є спільна історія, і я вважаю, що жодна країна не має переживати щось, що зараз переживаєте ви. Дякую. Раді вас вітати, шановні наші гості, в стінах нашого університету. Мене звати Коломієць Артем, я студентський декан факультету інформаційно-комп'ютерних технологій. По-перше, хочу подякувати вам та нашим захисникам за мужність, міць, незламність. Ми всі знаємо, ми всі віримо, що наша перемога вже буде дуже-дуже скоро. Як ви сказали, ви оглянули наші розробки, в тому числі розробки, які допоможуть нашим військовим. І в мене, як у представника студентства, питання. Ваші враження, ваші емоції від спілкування з нашими студентами, з нашими викладачами і в нашому університеті в цілому? Дуже дякую. Ну, по-перше, емоції позитивні, те, що у нас є можливість сьогодні з вами поговорити. По-друге, емоцій від спілкування зі студентами поки що немає. Ви перший, з ким я почав говорити. І тому нічого не хочу накручувати, а хочу бути тим, ким є, і вам бажаю такого самого. Завжди емоції від студентів дуже класні, тому що відчуваєш себе також трішечки студентом, ну зовсім трішечки. Трішечки старше, але також зовсім трішечки. Ну, ви даєте те, що я сказав, цю можливість свободи. Бачиш, яке у нас майбутнє, бачу, що розумне. Розумне і, ну, і абсолютно дуже симпатичне, мені здається. І така, як наша держава, розумна і симпатична, і дуже і потужна. Мені здається, що це те, що ми показали цією війною, що ми не тільки розумні, така природа у нас дійсно красива, і люди такі прекрасні, і творчі, але і показали всьому світу, що ми стоїмо горою за свою державу, що такі міцні. Тому ви даєте цю можливість наше спілкування, впевненості в тому, за що ми всі, заради чого живемо і заради чого боремося. Тож я вам дякую за цей настрій. А викладачі, вони, мені здається, усі часи викладачі. Круті, розумні, ну і слухайте, наші другі батьки, ось хто наші викладачі. Майже всі. Дуже дякую вам, пане президенте. Лише додам. У нас турне було дуже надшвидким. Можливо, у нас буде ще якийсь іспит після того, ще запитають, що ми там зрозуміли з того екскурсії. Дуже гарна пропозиція з приводу іспиту. Я тоді не буду користуватися правами модератора. Я попрошу підняти руки ті, хто захоче задати питання. Мене звати Анастасія Нетребицька. Я представляю спеціальність соціальне забезпечення і хочу задати вам питання. У нас є дуже цікава місія в університеті. Вона звучить так, сподіваюся, вам сподобається. Розвиваємо лідерок та лідерів, створюємо інновації і змінюємо світ на краще. Я думаю, що, в принципі, цю місію можна застосувати і до освіти в цілому. І моє питання до вас, пане президенте, таке. Які виклики перед освітою ви вбачаєте в воєнний час і в роки післявоєнної відбудови? Дякую за запитання. Чому ви прем'єр-міністру не ставите питання? Наступне. Тим не менш. І, ви знаєте, мені здається, що виклик, він завжди, ну, ви цим і займаєтесь, він завжди перед людиною. Ми мали цей виклик перед студентською, шкільною спільнотою і ще до війни. Мені здається, ковід вже переформував освіту, освітній простір, перетворив його на діджиталізацію, не тому, що всі прям так цього дуже хотіли, діджитал – це круто, і держава повинна бути цифрова, тощо. Але освіта, мені здається, важливий простір, соціальний простір, важливо спілкуватись,
разом щось вигадувати і любити одне одного. Це також дуже важливо. Тому що з народженням ідеї народжується держава, а всі ідеї, я вважаю, народжуються завжди в спілкуванні, в діалозі, в випробуваннях. Тобто люди повинні мати контакт між собою. Тому онлайн-освіта почалась з ковіду. Я бачу, у нас були дійсно круті цифрові прогреси в нашій державі. Ми сьогодні з прем'єр-міністром розмовляли про це. Ми вже, скажімо так, шерім між собою, між нашими державами цифрові наші потужності, ми ширимо Дія запускається в Естонії. Це все це круто, і це допомагало нам у часи ковіду тощо, але тим не менш, мені здається, ну, тоді нам було і легше тому адаптуватися у час війни, тому що ми вже підготувались не до війни, а до онлайн-навчання. Але тим не менш, у війні нічого гарного немає. І тому і освіта у час війни нічого тут крутого немає. Наші круті технології допомогли, я вважаю, ну ви вже дорослі, але дітям в школах, перш за все, їм допомогли не втратити оцей ланцюжок. Такий дуже важливий освітній, мені здається, потім, знаєте, потім дуже важко соціалізуватися, якщо можна використовувати таке слово. Ми повинні спілкуватися і, як я сказав, розвивати одне одного. Тому найголовніше, коли ми звикли до онлайн, ще раз повторюю, у студентства це легше, бо ви дорослі люди. Абсолютно, самостійні дорослі. Я вважаю, що у дітей шкільного віку їм складніше, вони адаптувались до онлайн. Вони звикли, ви знаєте, ну як, ну звикли до іншого формату отримання знань. Вони звикли зараз до знань, які вони самостійно отримують, подорослішали. В цьому моменті в школі я не дуже позитивно ставлюся до того, що діти повинні бути дорослими. Я вважаю, дорослим повинні бути дорослі. А діти повинні насолоджуватись життям. Все вони встигнуть ще стати дорослими. І ми всі, знаєте, це проходили. А діти повинні отримати цей фан від життя класний. Мені так здається, з таким позитивом, з таким освітою. Школу треба любити. І тому онлайн-школа – це не зовсім школа. І мені здається, що ну, всі там і батьки, і діти, вони хочуть спілкуватися. Ну, батьки іноді хочуть, щоб діти були в школі, щоб був час ще бути на самоті. Це молоді батьки, це правда, це так. Ну, і не молоді будь-які, скажімо чесно. Але, тим не менш, якщо серйозно до цього ставитись, це складна психологічна така прірва. Дітям треба буде повернутися в суспільство. І так само і багатьом людям. Тому оці моменти, як перейти до звичайного життя, я думаю, буде виклик. Тут потрібні бути різні програми адаптації, якщо можна так сказати, адаптації дітей до звичайного життя. Бо вони дуже дорослі, дуже самостійні, а з цим іноді, там, знаєте, коли виклик, коли війна, це важливо. А коли мирний час, ну, треба, щоб ще й діти були психологічно спокійними, і щоб вони правильно, спокійно, не дуже швидко, знаєте, а от спокійно, правильно розвивалися. Мені здається, це важливий момент, і він точно є, і тому наші освітні програми треба будувати по-іншому, ніж за кордоном, у наших партнерів. І чому? Тому що, ну, слава Богу, що в інших державах не було війни, але тим не менш, у них освітня програма мирного часу, і тому це для нашої держави такий, да, можна досвідом користуватися інших держав, але все одно це буде експеримент для нашої держави, ми повинні його пройти. Ну, ось, я думаю, це найголовніші виклики. А студенти, ну, який виклик у студента? Будувати державу, будувати для себе комфортну, проактивну, енергійну і безпечно. Всі вже побачили, безпека номер один. Ось саме таку державу, з якою не хочеться поїхати в іншу державу. Дякуємо. Дякуємо. Будемо вам будувати. Володимир Олександрович, ви попали дійсно. А ось цього прем'єр-міністр хотіла сказати. Я перепрошую, не побачив. Yes. Відносно системи освіти. Естонська система освіти
чи не найкраща у світі. І те, що зараз відбувається тут, воно говорить про те, що можна бути сильним завдяки дисциплін STEM, завдяки більшій уваги до математики, хімії, інших дисциплін. Саме таким чином створюються інновації, робляться винаходи. Для того, щоб це ще й було фаном, ми в Естонії кілька років тому ще зробили такий мультик, такий персонаж мультяшний, саме для дітей. Це таке собачатко, який займається винаходами, яке має чудові оцінки. І, можливо, воно спрацювало, бо та собачка зараз спричинилася, можливо, до того, що естонки мають дуже серйозні місця серед жінок, які займаються винаходами у світі. І я думаю, що ця акцентуація на STEM технології, це дуже добре для майбутнього. Саме на цьому інженірингові моменти можна буде розвивати далі. І часи війни у різних частинах і куточках світу продемонстрували, що часом наслідком цього стають різноманітні винаходи, які стають корисними у цивільному житті. І я гадаю, що у цій ситуації тут ви маєте те саме, те, що ви знаходиться зараз, те, що ви робите для ваших військових, щоб вони перемагали. Пізніше це буде працювати на користь вашої економіки, на користь вашої країни. Дякуємо, пані Кая. Ви знаєте, ви сказали дуже таку одну цікаву річ. І от в університеті у нас жінки в науці займають теж особливе місце. Враховуючи те, що ми технічний університет, у нас абсолютно гендерна рівність. У нас 50% викладачів жінок, 50% викладачів – це чоловіки. Тому ми теж розуміємо, наскільки жінки можуть бути дійсно корисними в науці, які цікаві у них винаходи. Хочу Everywhere, actually, women can насправді be useful. Усюди жінки можуть бути корисними, не лише в науці. Yes, I agree. Так, погоджуюсь, до речі. Я на власному прикладі. І Володимир Олександрович теж зазначив таку дуже одну цікаву річ, і це дійсно так і є, і мені дуже приємно, що є розуміння цього на найвищому державному рівні, що нам не можна для реформи освіти брати будь-яку модель будь-якої європейської країни, тому що в нас є дуже багато зараз особливостей, специфіки, і ми маємо побудувати саме власну модель реформування освіти для відбудови і побудови країни. Це доволі важливо. Дякуємо. Я хочу запитати, в кого є питання до пані прем'єр-міністра. Ми дамо відпочити Володимиру Олександровичу. Підніміть, будь ласка, руки. Я не втомлений. В кого є запитання? Hello. Вітаю, мене звати Анастасія Яцківська, я студентка з правоохоронної, власне, сфери. Я хотіла запитати, не так давно студенти в університеті приєдналися до добровільної волонтерської діяльності, щоб зібрати необхідне для військового шпиталю в Україні. І щоб власне військові могли читати літературу українською мовою. Тоді моє питання, яку останню книжку ви прочитали, що вас найбільше вразила і чому? Дуже влучне запитання. Насправді остання книга, яку я закінчила, це була про саме Росію та Україну. Також я зараз багато читаю про Росію, ну вже вибачте, але треба знати свого ворога в обличчя. І просто зараз я читаю книгу, яку написав естонський автор Рейн Раут, яка має назву власне «Письмо на сонці». Це дуже гарна книга теж, але це така собі
художня література. І книга, яку я паралельно читаю, стосується Китаю. Тож треба розуміти все, що відбувається зараз у світі. Дякую. Дякуємо вам. В кого є ще питання до наших високоповажних гостей? Отже, добрий день. Я дуже ціную те, що ви завітали до нашого університету. Мене звати Анастасія Деменченко, я з Краматорська, Донецької області. Я вивчаю філологію і прикладну лінгвістику. Моє запитання швидше пані Каї Калас. Отже, мені цікаво. Я цікавлюся історією, коли я готувалася до зустрічі з пані прем'єркою. Тож я дізналася, що ваша родина постраждала під час окупації. Її депортували до Сибіру. Тож я хотіла вас спитати. Чи проводите ви історичні паралелі між подіями, що відбувалися в 40-х минулого століття, і теперішніми подіями? І, можливо, що б ви могли порадити людям, які зараз опинилися на тимчасово окупованій території України, а також тим? Ну так. Отак. Так, я зрозуміла ваше запитання, дякую. Справді, гадаю, що будь-яка родина в Естонії має таку історію, як моя. І, напевно, що і в Україні теж. Ми всі страждали під окупацією протягом 50 років. Так, дійсно, мій дідусь, його відправили до російського табору. А моя прабабуся, бабуся та мама, якій тоді було лише 6 місяців, вона була малюком, її відправили просто у вагонах для великої рогатої худоби до Сибіру. Тож цей історичний досвід, який ми пережили в Естонії, справді через нього нам легко насправді пояснювати нашим західним друзям, що зараз відбувається в Україні. Я наведу один приклад. І коли ми чуємо, що наші друзі нам кажуть, ну, звичайно, війна – це жахливо, а мир – це добре, завершуємо війну. Я ж намагаюся їм пояснити, що є відмінність між миром і іншим миром. У нас теж був мир після Другої світової в Естонії. Але що це означало? Що половина, ну, хай буде не половина, одна п'ята нашого населення була або вбита, або депортована. Наша культура відчувала значний тиск, наша мова стиралася звідусіль, наші люди відчували тиск в будь-якій сфері, конфіскували власність. Ось що відбувається, коли території окуповані. Тож, якщо ви думаєте, добре, давайте тут намалюємо лінію, і нехай ці території відійдуть Росії, тоді що відбудеться? Те саме, що відбулося і на наших територіях. Це мир, але мир, який не передбачає завершення страждань людей. І це дуже важливо зрозуміти. Коли західні лідери відвідували Естонію, я їх відводила у кімнату, сповнену світлин нашої політичної еліти, які розбудовували нашу країну ще у 20-ті 20-го століття. Я їм показувала фотографії та показувала дати, коли ці люди насправді жили, вони всі були вбиті, коли розпочалася окупація, крім єдиного, якому вдалося втекти до Швеції, всі були вбиті. І саме тому не можна казати, ну нічого, давайте забудемо про ці території. І саме тому дуже важливо те, що відбувається. Інше, що я кажу, це підзвітність. І чому я стільки читаю зараз про Росію? Як змінити історичний цей цикл? Коли після Другої світової війни відбувався Нюрнберзький трибунал, а потім трибунал у Токіо, який переслідував саме злочини, які скоїли нацисти, не було трибуналу в Москві. І один з ефектів Нюрнберзького трибуналу був такий, що люди Німеччини нарешті дізналися про ті злочини, які скоювали нацисти, і вони відчували через це свою провину. А росіяни навіть не знають про злочини, які вони коїли в Україні, в Естонії чи
деінде, або скоюють просто зараз. І саме тому їхня відповідальність, притягнення до відповідальності їх за воєнні злочини, а також за злочини агресії, це і є ключова складова, щоб це більше ніколи не повторювалося і зупинилося просто зараз. І вони, я би сказала, якщо можна так сказати, відчувають цю, вони повинні відчувати провину, мають розуміти, що так робити недобре, бо Путін не сам такий, це ще ж і народ такий, і солдати. Солдати скоюють злочини тут, вони нападають на людей, якби воно цього не робили, картинка виглядала би зовсім інакше. Тож справді, це те, чого ми, що ми дізналися з історії. Ми дуже хочемо, щоб цього ніколи не повторювалось. Дякую за вашу відповідь. Вітаю, пані Калас і пане президент. Мене звати Вікторія Сакєрова, я студентка з факультету міжнародних стосунків. Як ви розумієте, у мене є запитання до пані Калас. Вочевидь, війна в Україні міняє світовий порядок. І я певна, звичайно, що 2023-го українці зрозуміють концепцію євроінтеграції значно краще, аніж кілька років тому. Люди в Україні справді розуміють роль Європейського Союзу, і важливість членства у НАТО зараз набуває нового значення. Тож, відповідно до цього, моє запитання наступне. Як ви сприймаєте роль України у розробці, у розвитку цих інституцій? Так, дякую за ваше запитання. Перш за все, нам треба і вам треба зробити все, щоб відповідати критеріям, а це важка робота, щоб потрапити до ЄС. І коли я дивлюся ззовні, насправді є таке собі вікно можливостей, щоб ви провадили реформи. Я щойно навела приклад Естонії. Коли ми здобули знову нашу незалежність, ми буквально трималися одне одного за руки, опозиційні, політичні, всі політичні фракції, партії, бо ми хотіли всі бути в Європейському Союзі, що означало, а так само і представники населення, щоб вони також проваджували досить важкі реформи. Після того, коли ви здобуваєте свободу, завершується війна, відбудеться політична битва між усіма задіяними політичними партіями, бо в них можуть бути різні погляди, як має розвиватись країна. Але я вважаю, що треба скористатись цим вікном можливостей, щоб провести ці значні реформи. Я бачу, що Україна насправді робить усе належне, все, що ви можете, щоб цього досягти. І коли ви приєднаєтесь, тоді, я вважаю, ви будете досить з великою країною у рамках ЄС. І однозначно могли би також долучити досвід, який у вас є. Не те, щоб я намагалася переконати решти учасників за столом, коли я кажу, що коли Україна хоче стати частиною Європи, це робиться не заради України, а заради Європи, якій потрібно, щоб Україна була на європейському шляху, щоб позбулася корупції і усіх решта пересторог, які, можливо, у вас є. Тому що якщо Україна буде процвітаючою економікою з вільним ринком, тоді вся Європа буде значно потужнішою. Тож, це також надзвичайно важливо для нас, щоб ви провадили реформи та приєдналися до Європейського Союзу. І, звичайно, коли ви вже будете у ЄС, я сподіваюся, що ви будете саме тими конструктивними сторонами, з якими ми зможемо співпрацювати над питаннями і де ви зможете слугувати прикладами. Наприклад, я багато разів говорила, що ваш досвід, наприклад, у кібербезпеці, у протидії кібернападам і усьому, що стосується цієї сфери, насправді багатьом європейським країнам є чому у вас повчитися, бо у вас є досвід у цьому відношенні теж. Дякую за запитання. Доброго дня. По-перше, я хочу подякувати нашим гостям за такий візит в наш чудовий навчальний заклад. Я студент третього курсу, навчаюся на спеціальності автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. На навчання я приїхав з Бахмутського району. Зараз я дуже задоволений, що в мене є така можливість навчатися в цьому місці. І я б хотів задати питання президенту про мрії.
Бо мрії – це саме те, що дозволяє людям долати життєві труднощі і перешкоди, які виникають на їх життєвому шляху. Тож, які мрії є вашим таким, вашою мотивацією, що, ну, і які мрії допомагають вам долати труднощі? Дякую. Дуже дякую вам за запитання. Ну, складно говорити, у нас немає з вами стільки часу, щоб говорити про всі наші мрії. Але, ви знаєте, я, напевно, мені здається, сьогодні ми повинні бути як можна земними і сучасними. Сьогодні я впевнений, що мрії – це те, що сьогодні об'єднує нашу державу. Не те, що я дуже хочу, або ви дуже хочете. А мені здається, ті речі, які об'єднають нашу державу, яка об'єднаною змогла протистояти нашому ворогу. Ворог спільний. І як ви бачите, що ворог не тільки український, ворог у всього світу цивілізованого. І це дуже складно. І дуже складно боротися. Тому, я думаю, мрії у нас абсолютно звичайні, але вони прагматичні для України. І виявилось для усього світу. Мрія перемогти. Мрія відбудувати нашу державу. От ви з Бахмутського району, ви сказали. І ви знаєте, що там запеклі бої зараз ведуться. І я не знаю, як ви, ну, я б хотів би відбудовувати Бахмут. Я б хотів би, щоб ми повернулися на всі наші території, які зараз стоять на цьому складному шляху виборювання кожного клаптика нашої землі. Відбудувати, пишатись нашою державою. І тоді, напевне, нічого спокійного не буде, тому що почнеться те, про що сказала прем'єр-міністр, а потім вже почнуться всередині якісь питання, реформування тощо. І тут би я хотів би посперечатися, але мене не запитували, запитали прем'єр-міністра. Я хотів би посперечатися про реформи. Як то кажуть, якщо чесно, найголовнішу реформу безпеки в світі сьогодні робить Україна. Так, на всяк випадок, хотів би нагадати. І якщо ми поставимо агресора на місце, де йому і місце, на своїй території, то я думаю, що це буде правильний приклад всім іншим агресорам, як не починати будь-які агресії у світі, які небезпечні не тільки держави, як виявилось, державі, проти якої агресія, а й всьому навколо розумному світу. І тому це дуже важливо, щоб потім моя мрія, щоб Україна зайняла своє місце, гідне місце в інфраструктурі безпеки світу, Європи, де проховалась наша думка. Тому що дійсно ми багато чого через війну іноді, але і через потужність наших людей багато чого зробили. І в кібербезпеці, і в кіберпросторі, і в цифровізації. Тож, я думаю, наші знання є дуже, дуже цінними і в обороні нашої держави, і в безпеці. Я думаю, що цими знаннями треба ділитися з іншими державами. Саме поважне місце України в Європейському Союзі, в НАТО, я думаю, що без України тепер буде неможливо. І це частково я відповідаю на питання, яке сьогодні звучало. Де наше місце в інфраструктурі безпеки? Ну, точно в партері. Так, дякую. Дякую. Щиро дякую. Я хочу вам подякувати, просто нехай мене правильно зрозуміють всі ті люди, які через ті чи інші небезпечні моменти, викликані цією війною, які вирушили за кордон. Нехай не ображаються, ми всіх поважаємо і всіх любимо, наших громадян, і тому будемо робити все, щоб всі повернулися. Але вам хочу подякувати за те, що ви тут є. І це дуже сильно надихає. В перші дні окупації, і коли була війна за Київщину, за Гостомель тощо, ми виходили на вулицю, і людей не було. І ти розумієш, що люди є, знаєте, люди є, але ти їх не бачиш. І це дуже складно. В принципі, дуже складно, знаєте, як, ну,
не можна боротись, вибачте, боротись за будівлі і за каміння, і за це. Ми всі боремось, як би там не було, за людей. І тому я хочу вам подякувати за вашу велику допомогу, за вашу боротьбу. І ще раз підкреслю, за вашу присутність. Це дуже важливо. Я просто хочу вам просто по-людськи сказати дякую. А бажання, ну, кожного з вас своє бажання. Мені здається, от коли так кажуть, що побажайте щось, ну як я можу побажати людям, може їм хочеться іншого. І зараз я їм щось побажаю, те, що мені подобається. У кожного з нас своє бажання. Тому я бажаю вам, щоб все було так, як ви хочете, і щоб ви любили тих людей, яких ви любите, і щоб, напевно, я бажаю, так я скажу, бажаю просто здоров'я і успіху тим, кого ви любите і цінуєте. Ну і все. Дякую. Дякую. І перемоги. Перемога важлива. Більше за все, я насправді бажаю Україні перемоги. І якщо Україна переможе, у вас буде усе у світі. Як і сказав пан президент, ви можете поїхати, але, будь ласка, повертайтесь, тому що ви дуже потрібні для відбудови цієї країни. Повертайтеся з усіма набутими знаннями і досвідом, яким ви володієте. Я справді бачу, що Україна буде однією з найбільш процвітаючих країн Європейського Союзу. Тож, однозначно, вам потрібна уся допомога, яку ви зможете отримати. Я бажаю вам успіху, але перш за все, найперше, перемоги.